На годинниках час починати інформаційний ранок понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Одне з них із застосуванням забороненої зброї. У напрямку Попасної ворог відкривав вогонь із мінометів 82-го калібру та гранатометів. Біля Катеринівки стріляв із гранатометів різних систем. Втрат серед наших армійців немає. Зруйновані будинки і страх, якого не було ще з початку війни. На фронті ворог накривав вогнем мирні квартали. Причому під прицілом були селища, які розташовані у тилу. Під обстріл потрапила і наша знімальна група. Ігор Левинок розкаже більше. Горе, сльози і розпач. Селище Невельське на Донеччині. Ворог двічі накривав його з важкої артилерії. Ось що залишається від оселі після прямого влучання снаряду. Кілька будинків відновити вже неможливо. А там ми були засипані усім цим хламом, який сипався на нас, матрасами двома накриті, між двома кроватями. А це все валилося, понімаєте? Пережити таке Неля Іванівна не бажає навіть ворогам. Пенсіонерку із чоловіком довелося діставати з-під завалів. Невельське розташоване за 10 кілометрів від околиць Донецька. І саме звідти ворог наводив гармати по цивільних мешканцях. А це вже Луганщина, Муратове, за 20 кілометрів від передової. Фактично це тил. З 2014-го люди тут жили в мирі. До села проклали нову дорогу, відремонтували школу. Та кошмар війни дістався і сюди. Обстріл села Муратове розпочався близько 16-ї години. І ось тут, де працює група СЦКК, розірвався снаряд калібром 152 міліметри. А там, за деревами, ви бачите місцеву школу. Осколки снарядів летіли на шкільне подвір'я. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна. Добре, що у той час діти вже пішли додому. Немає ніякого бомбосховища ніде. Немає ніякого підвала. Ось коридор. І сюди. Ось бачите коридор, де немає вікон. Посеред дня ворог застосовує далекобійну артилерію. В її зону ураження потрапила й наша група. Схоже, що знову. Ось ми чуємо, знову розпочався обстріл. Якщо що, вон туди, вон у ямку, коротше, всі падаємо. Опа. Пані Світлана, знову у вас там щось криють? Але десь там, кажуть, на краю села. Так, держіться там. Позиції на Світлодарській дузі. Окопна війна тут не стихає. Краще під укриття, бо тут відкрито. Да, з лівого поста. З пулемета. І ось такі моменти наші бійці працюють вже як злагоджений механізм. Хтось передає координати, хтось відпрацьовує ціль, хтось спостерігає. Головне ворогові дати відповідь, бо інакше обстріл може тільки посилюватись. Десь за годину ворожий вогонь уповільнюється. Глибокими окопами ми прямуємо з позиції. Минула ще одна, як кажуть бійці, буденна ніч на передовій. На щастя, без втрат. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Кілька сотень людей зібралися напередодні ввечері на Майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять полеглих під час Революції Гідності і у війні, що триває тепер. Цьогоріч біля стели встановили монітори, на яких демонстрували кадри тих драматичних подій. З Майдану люди прямували до Алеї Героїв Небесної Сотні. Біля фотографій загиблих активістів та меморіальної стели Героям Небесної Сотні залишали лампадки і квіти. Для мене вот это событие, это определение, наше самоопределение. Мы наконец-то поняли, кто мы, что мы, для чего мы и ни от кого мы не зависим. Мы независимые, мы умные, разумные люди. Біль за втратою. Тому що вони, звичайно, вийшли заради нас, заради нашої свободи, заради нашої гідності, так будемо говорити, хоч це такі великі слова. Але ж подивіться, які люди загинули.
просто, які люди, це цвіт нації. Вибачте, я не можу говорити. На українсько-білоруському кордоні зловили 3 нелегалів, а потім у лісі аеророзвідка виявила ще більш як 100. Мігранти проникли на територію України. За такою легендою відбулися масштабні навчання силовиків на Рівненщині. Докладніше дивіться в нашому матеріалі. Поблизу села Висоцьк на фермі були виявлені, помічені 3 невідомих осіб. Щоб перевірити, хто ці люди та чому ховаються на закинутій фермі у прикордонному селі, до місця їдуть поліцейські та прикордонники. У чоловіків документів немає, їх затримують і дізнаються, у лісі ховається ще близько 100 мігрантів. Їх виявила аеророзвідка. Стискаємо кільце! Посеред лісу силовики блокують непроханих гостей. Людей закликають до покори. В оточенні нацгвардійців, поліції та прикордонників усіх нелегалів виводять із лісу в поле. Там уже розгорнули намети оперштабу, ситуаційні та фільтраційні центри. Мігрантів підводять коридором зі спецмашин та спецпризначенців. Тримаємо їх в полі. Ми будемо по декілька чоловік вилучати з круга і доставляти для міграційної служби в палатки для встановлення осіб. Усіх ідентифікують і беруть відбитки пальців. Змерзлих обігрівають гарячим чаєм рятувальники. Згодом правопорушників доставлять до пункту тимчасового перебування іноземців. Стоє! Руки за спину! А це вже спецпризначенці в сусідньому селі затримують місцевих жителів. Вони допомогли мігрантам перетнути кордон. За таким сценарієм на Рівненщині силовики всіх підрозділів МВС, СБУ та тероборони відпрацювали, як діятимуть у разі навали мігрантів. До вишколу залучили й колег із 3 сусідніх неприкордонних областей. З врахуванням кризи, яку ми бачимо сьогодні на кордоні між Білорусією та Польщею, криза міграційна, наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, а саме в тому числі Національної поліції, мають готові бути на реагування таке щодо порушень державного кордону. Кордон Рівненщини і Білорусі проходить переважно лісами та болотами. Пробратися крізь які великому гурту людей складно, кажуть прикордонники, та визнають, є й ділянки потенційної загрози. Ми готові до тих викликів, які у нас, можливо, будуть. І запевняю ще раз, що наш прикордонний загін готовий до виконання завдань за призначенням. До ймовірного прориву готують і місцеве населення. У прикордонних селах збільшили кількість патрулів, залучили і громадські формування. А разом із тим силовики запевняють, реальної загрози поки що не бачать. Мігранти далеко, і з Рівненщини їх не видно навіть з висоти пташиного лету. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Автомобіль в'їхав у натовп під час параду в США. Понад 20 осіб отримали поранення, щонайменше одна людина загинула. Інцидент трапився у місті Вокеша, штат Вісконсин. На відео очевидців видно, як червона автівка на великій швидкості врізається у святкову процесію. Після цього лунають постріли. За словами поліції, саме правоохоронці відкрили вогонь, аби зупинити авто. Водія транспорту вже заарештували. Мотиви його вчинку та чи пов'язаний він із тероризмом, нині з'ясовують. Автомобіль збив понад 20 осіб, частина з них – діти. У результаті цього інциденту є смертельні випадки. Наразі ми не будемо оприлюднювати інформацію про загиблих. Поки що повідомляємо про трагедію членів родин жертв. Не вщухають протести у Нідерландах. Там уже 3-ю ніч поспіль тривають заворушення через ковід-обмеження. Демонстранти підпалюють автомобілі та жбурляють каміння у поліцейських. Поліція намагається розігнати натовп палицями та водометами. Демонстрантів не влаштовують нові карантинні правила. Зокрема, впускати в магазини та кафе лише громадян із ковід-сертифікатами. Я вважаю, що ми перебуваємо в одному з найтемніших моментів історії Нідерландів. Суспільство виключає людей, які мають іншу думку щодо свого лікування. Якщо хтось вирішує зробити щось по-іншому, його просто викидають із соціуму. У нас була довга погана історія з дискримінацією людей, і ми повторюємо це тепер. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.